У Дунаївцях хочуть створити мультифункціональний спортивний майданчик. І більше про це далі Олег Григорів, секретар Дунаєвецької міськради, з нами відеозв'язком. Пане Олеже, ми раді вас бачити. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора! Отож, безбар'єрний, сучасний, інклюзивний спортивний майданчик хочуть створити на території Дунаєвецького ліцею номер 1. Він включатиме спеціалізоване обладнання для дітей з особливими освітніми потребами та забезпечуватиме яскраве дозвілля дітей. Для цього громада подала проєкт на конкурс «Громада на всі 100». Пане Олеже, як дізналися про конкурс і чому вирішили подаватися? Ну, звичайно, дізналися ми за допомогою наших друзів і так само Асоціації об'єднаних територіальних громад. Ми беремо участь в багатьох проєктах, звичайно, не тільки громади на всі 100. Стараємося подавати заявки, брати участь. І, ну, насамперед, спонукало нас на ці дії, це наші діти. У нас в місті 4 школи, де навчаються 2300 дітей. І, звичайно, питання інклюзії на сьогоднішній день – одне із основних питань. Тим паче, відповідно до програми інклюзивності, представленої нашою першою леді Оленою Зеленською, це сьогодні має велике значення для розвитку наших дітей, для здоров'я, для покращення їхнього самопочуття і впровадження в наше щоденне життя дітей з особливими потребами. Є в нас в місті такі діти, є така потреба. Звичайно, ми підходили до вибору цього проєкту так, досить зважено. Було розглянуто декілька проєктів, декілька таких ідей, щоб взяти участь у цьому проєкті «Громади на всі 100». Їх було 5. Ми зібрали таку ініціативну групу, розглянули всі проекти більш детальніше і вибрали оцей проект. Оскільки він передбачає як доступність всіх дітей, як і з обмеженими можливостями, так і дітей, які навчаються в навчальних закладах. Тим паче, що даний навчальний заклад розміщується в центрі міста, біля центрального парку. Да, він буде на території школи, але доступність там є як і для осіб на колясках, як і так дітей. Тобто не обмежено. Оце було основною такою ізюминкою, щоб всі діти нашого міста, тим паче діти з обмеженими можливостями, мали доступ до цього ресурсу і могли як проводити дозвілля, так і, звичайно, покращити своє здоров'я. Пане Олеже, тобто грантова діяльність у громаді – це абсолютно не новинка. Громада подається на гранти, здається, на неймовірні села подавалися і навіть вигравали у конкурсах. То, власне, використовуєте будь-який шанс, дає можливість співфінансування, аби зробити громаду кращою. Звичайно. Ми для цього і працюємо в міській раді, для того, щоб зробити громаду кращою, щоб наші жителі нашого міста, нашої громади мали доступ до чим більшого кількості ресурсів, і тому ми беремо участь в різних проєктах. Пане Олеже, якщо говорити про мультифункціональний майданчик, про який ви тільки що розповідали, чи є щось подібне, чи є подібні майданчики на території громади, чи це буде перший такий? Перший. У нас є майданчик спортивний, але він не є на території спортивного комплексу «Колос», але він не є мультифункціональним і він не підходить для дітей з відповідними потребами. А якщо цей майданчик, чим він буде особливий? Що там буде на цьому майданчику? Ну, все залежить від виробників. Ми розглянемо всі можливості, які ми, буде проведено, якщо ми виграємо цей конкурс і будемо мати фінансовий ресурс, звичайно, ми розглянемо всі необхідні тренажери, гойданки, крісла для дітей, які мають відповідні потреби, і щоб вони могли на цьому майданчику покращувати своє здоров'я. Це насамперед.
Пане Олеже, ви розповідали, власне, що асоціація міст так допомагала, зорієнтовувала громади, хто може подаватися? Не тільки міст, ми співпрацюємо з асоціацією міст, асоціацією територіальних громад, з асоціацією об'єднаних територіальних громад, з Українською асоціацією. Ну, так ми... А також за допомогою мережі інтернет ми завжди беремо... У нас є відділ, який... слідкує за проектами різного рівня і безпосередньо надає пропозиції. Дізналися про громаду на всі 100, зібрали фактично дуже багато ініціатив, ви казали, вибрали з них мультифункціональний майданчик. Далі, яке завдання було, які умови конкурсу, що потрібно було подавати, чи це кошторис обраховувати відразу, бізнес-план, як все має виглядати, скільки буде і так далі. Які були дії після того, як вирішили взяти участь і вже обрали, з яким проєктом? Обрали проєкт, вивчили цінову пропозицію даного проєкту. Подалися ми на 4400 гривень, 4 400 000 гривень, перепрошую. Звичайно, внесок громади це буде 400 тисяч по умовах проєкту. Пропонуємо залучити кошти в розмірі 4 мільйона і побудувати майданчик з м'яким покриттям, який буде слугувати, як то кажуть, і в зимовий період, і в літній період для наших дітей. Подивилися по різних, ну, будемо так казати, вивчили пропозиції на сайтах, які надають послуги по встановленню таких мультифункціональних майданчиків. І ось так вийшли на таку, на цю суму. Звичайно, це буде тендерна процедура, я вважаю, тому що ще, можливо, буде економія певних коштів. Ми подамо свої пропозиції. Головне, одною із умов – це є підтримка жителів нашої громади, на яку ми дуже-дуже розчитуємо, тому що якщо жителі нашої громади не підтримують даний проєкт, не проголосують за нього, то, звичайно, ми не виграємо. Але ми надіємося на підтримку наших жителів, тому що це для наших дітей. Пане Олеже, тобто фактично умова співфінансування 90 до 10, так якщо порахувати, так, десь приблизно, це обов'язкова умова? Так. Якщо, до прикладу, ви кажете, що ми розраховуємо на те, що жителі нас підтримують, бо це для них безпосередньо робиться, а чи має громада можливість, якщо, до прикладу, припустимо, забракне голосів, самостійно реалізувати цю ініціативу? Ну, на таку суму на сьогоднішній день це досить важко для бюджету громади, але ми не зупинимося, також будемо десь щось працювати, впроваджувати. Інклюзія на сьогоднішній день це актуально. Тема. Тобто будете шукати або інші гранти, або спонсорів, які допоможуть все-таки реалізувати проєкт? Обов'язково, тому що ми вже, наші жителі вже дали нам вотум довіри в цьому проєкті. Ми його бачимо по голосуванню і ми не спинимося. На якому етапі зараз конкурс, пане Олеже, ще розкажіть? На етапі голосування, підтримки жителями нашої громади даного проєкту. До якого часу триватиме ще саме етап голосування? Стільки ще часу мають жителі не тільки вашої громади, а й загалом Хмельниччини, України підтримати? До 10 листопада. Після 10 листопада що відбувається? Після 10 листопада конкурсна комісія буде вивчати кількість, результат голосування. Будуть проведені консультації, якщо ми вже будемо бачити і знати, що дійсно ось є результат по даному проєкту, то, звичайно, ми будемо подавати вже заявки на проведення закупівель. Тобто тоді вже буде оголошуватися тендер, обиратися підрядник і вже почнуть виконуватися роботи. Пане Олеже, а якось передбачено умовами конкурсу термін виконання робіт? У який термін ви маєте встигнути все зробити, освоїти кошти? Ну, на даний час ні. Про терміни я не можу вам сказати, але я так думаю, що це все-таки буде в літній, в теплий період, тому що зараз проводити роботи, ну, в зимовий період це нецілесообразно. Угу.
проведемо закупівлі і на весну розпочнемо роботи. Тобто, якщо на весну починаються роботи, і десь, певно, що до 1 вересня наступного року майданчик вже може запрацювати? Майданчик запрацює раніше. Раніше. Команда, яка працює над реалізацією проєкту, принаймні зараз, на умові теоретичної такої частини, ще не, поки що не практичного виконання? Є нас команда, це безпосередньо наш відділ економіки, який координує дану роботу, це інформаційний відділ, який підтримує інформаційну політику даного проєкту, і, звичайно, керівництво, яке слідкує за роботою даної команди для того, щоб даний проєкт був реалізований. Основна мета проєкту – це підтримка здорового способу життя та інклюзивного доступу до спортивних занять, що відповідає стратегії розвитку Донецької міської тергромади до 2027 року. Трішечки більше розкажіть нам про стратегію. Ну, насамперед, стратегія територіальної громади, вона передбачає багато цілей. Одна із них є – це наше населення, його здоров'я і... На сьогоднішній день ми будемо переглядати нашу стратегію. Зараз йдуть зміни до стратегічного комітету, тому що стратегія, коли приймалася, ще не було війни в нашій державі і, звичайно, не було внесено певні корективи. Ми плануємо вносити зміни до нашої стратегії, що стосується і внутрішньопереміщених осіб, що стосується дітей з зон бойових дій, що стосується, звичайно, матеріального ресурсу щодо відновлення територій в разі завдання шкоди, а також, звичайно, аспект ветеранської політики, який на момент прийняття стратегії не був врахований. Зараз ми будемо переглядати нашу стратегію, будемо вносити зміни. Десь до 25 лютого, я думаю, ми вже вийдемо з змінами до стратегії і винесемо на розгляд сесії міської ради оновлену стратегію нашої громади. Пане Олеже, інклюзивний доступ до спортивних занять. Чи є у громаді інклюзивні класи? Як вони працюють, якщо є? Розкажіть більше. Звичайно, в нас є центр інклюзивної освіти в місті Дунаївці, це комунальний заклад. На сьогоднішній день 14 учнів тільки зі школи, 4 школи в місті Дунаївці, є класи з інклюзивним навчанням. В нас є комунальний заклад «Ластівка», де навчаються діти з особливими потребами. Там 33 таких дитини навчаються. І, звичайно, нас це турбує, тим паче, що сьогодні ситуація в країні досить напружена, і я вважаю, що інклюзія сьогодні повинна підпрацювати на новому рівні, а також ми прийняли програму доступності, у нас є комітет з доступності, який працює на сьогоднішній день. Ми розглядаємо, вивчаємо не тільки один цей проект чи інший, ми підходимо так планово до доступності в нашій громаді щодо всіх закладів, до всіх наших установ і тому подібне. Ну, в принципі, це на сьогоднішній день така тема, яка болить. Пане Олеже, тобто практично мультифункціональний майданчик – це свого роду продовження тієї політики, яка реалізовується у громаді, тобто її частина цієї політики? Так, звичайно. Це, а до речі, на майданчик, який вже, можливо, дійсно наступного літа зможуть відвідувати жителі громади, буде якось, до прикладу, хто може відвідувати, хто не може відвідувати цей майданчик? Ні, ми будемо робити такий підхід, щоб і діти, всі діти мали доступ до цього майданчика, тому що це тренажери, вони просто будуть змінюватися, да? Підлаштовуватися під відповідних дітей як із інклюзивністю, так і, звичайно, для дітей, які навчаються в школі. І таким чином діти, спілкуючись, займаючись і спілкуючись на даному майданчику, вони ж будуть вливатися, як то кажуть,
соціум і не буде таких, ну, не будуть відчувати себе тим обмеженими, да? Тобто, як здорові діти, так і діти з відповідними потребами так будуть мати цю можливість. Угу. Пане Олеже, і вже підсумовуючи нашу з вами розмову, ви говорили про те, що до 10 листопада триває ще голосування, можна підтримати проєкт вашої громади. Як це зробити, розкажіть, будь ласка, і закликаємо жителів області і не тільки підтримати проєкт Донецької міськради. Звичайно, ми також дуже просимо всіх підтримати наш проект. Потрібно зайти в мережі інтернет на Фейсбук громади на всі 100, обрати нашу громаду, авторизуватися за допомогою Фейсбук і проголосувати, підтримати наш проект. Дуже це не складно. Авторизація, підтримка. Я підтримую цей проект і все, дякую. Пане Олеже, дякуємо вам наразі за хорошу розмову, за те, що долучилися до нашого етеру. Олег Григорєв, секретар Дунаєвецької міської ради, був з нами відеозв'язком. Я ж нагадаю, що у Дунаєвцях хочуть створити мультифункціональний спортивний майданчик. І, власне, давайте подивимося промо-ролик Дунаєвецької міськради. Здорова дитина! Щаслива Україна! Вас вітає Дунаєвецький ліцей номер 1 Дунаєвецької міської ради. У нашому ліцеї ми прагнемо зробити безбар'єрне середовище для дітей з особливими потребами. Ми вважаємо за потрібне організувати їхнє дозвілля, спортивну діяльність та естетичне виховання. Нашою метою є залучення більшості дітей в заняття спортом, а також виховання толерантного ставлення до людей з особливими потребами. Ми хочемо, щоб всі діти мали можливість входити в соціальний простір і подолати ізоляцію від суспільства. У нашому ліцеї кожен має значення. І разом ми можемо створити середовище, де всі відчувають підтримку і прийняття. На спортивному майданчику я набираюсь енергії. Я люблю активні ігри. Вони зміцнюють мої м'язи. В спортивному майданчику я знаходжу друзів. Просимо вашої допомоги для реалізації проєкту «Здорова дитина, щаслива країна». Саме на цьому місці ми бажаємо, щоб був побудований дитячий майданчик.